Доброго вечора, шановні українські родини. В поточному році ми, як уряд, визначили для себе декілька пріоритетів. Але один з основних є освіта, освіта наших дітей, які є майбутнім нашої країни. Базова середня освіта це те, що створює фундамент для майбутнього держави, і це те, що дасть можливість нашим дітям отримувати якісну середню освіту, здати зовнішнє незалежне оцінювання. Вступити до вищих навчальних закладів, отримати якісні знання, а потім професію і роботу. Протягом останніх двох років ми розпочали масштабну реформу вищої освіти. Ми прийняли новий закон. Ми підписали угоду з Європейським союзом Горизонт 2020, яка дає можливість доступу для українських науковців та студентів до європейських фондів та європейських знань і європейської якості навчання. Зараз нам необхідно турбуватися саме про середню школу. Загалом у нас в середній школі навчається близько 4 мільйонів дітей, 17 тисяч шкіл і майже півмільйона вчителів дають можливість нашим дітям отримати знання. Але я постав би основний критерій знань це якість. Саме для того, щоб середня освіта стала якісною, уряд запропонував новий проєкт: новий проєкт так званих опірних шкіл. Що таке проєкт опорної школи? Це нова система освіти, якісної освіти для діток, які навчаються в маленьких містечках та селищах. Створюється система, де базова школа має інвестиції в навчання і інвестиції в якісні знання. Це означає, що в такій школі безкоштовний інтернет, до такої школи купуються нові класи фізики, математики, хімії, біології. В такій школі є мультимедійний комплекс з IT-технологіями, в такій школі відправляються кошти на ремонт спортивних залів і кабінетів, в такій школі здійснюються заходи з енергоефективності. Це пластикові вікна, це утеплення школи і це нормальні умови для того, щоб наші діти отримували якісні знання. Окрім того, для вчителів створюються умови для підвищення розмірів заробітної платні. Так як кошти від оптимізації мережі шкіл залишаються в цій базовій школі і можуть використовуватись директором школи на власний розсуд для того, щоб підвищити матеріально-технічне забезпечення школи та підвищити розмір заробітної платні для вчителів, кожна опорна школа буде мати філії, не менше трьох. Філія це школи першого ступеня, тобто дітки, які навчаються з першого по четвертий клас. Далі діти після 4 класу будуть мати можливість навчатися в якісній опорній школі, яка відповідає критеріям, які я вам щойно визначив. Що необхідно для того, щоб така школа функціонувала? В першу чергу, необхідні кошти. В минулому році ми дали 100 мільйонів гривень на те, щоб купити більше ніж 300 мультимедійних класів в цілому по країні. В поточному році уряд виділяє 200 мільйонів гривень на те, щоб в Україні з'явились такі базові опорні школи. Окрім цього, ми отримуємо донорську допомогу від міжнародних фінансових організацій. Загалом, в поточному році, ми повинні відкрити 100 базових опорних шкіл для того, щоб наші діти могли добратися до такої опорної школи, необхідно автобуси і дороги. В поточному році уряд виділив 500 мільйонів гривень на придбання нових автобусів на умовах співфінансування з місцевими органами влади. До 1 вересня ми можемо купити тисячу шкільних автобусів, і тому я прошу органи місцевого самоврядування невідкладно оголосити тендери на придбання шкільних автобусів дороги результатом процесу фінансової децентралізації є значне збільшення доходів місцевих бюджетів. Тому при плануванні системи опорних шкіл звертаюсь до органів місцевого самоврядування, відправити левову частку цих коштів на ремонт доріг для того, щоб наші діти... На нових шкільних автобусах могли доїхати до нової якісної української опорної школи. Загалом проєкт доріг по точному році є ще одним пріоритетом для уряду. Минулого року ми розпочали і завершили будівництво дороги Львів Івано-Франківськ. Ми провели чесний і прозорий тендер. В результаті цього тендеру вартість будівництва дороги Львів Івано-Франківськ була зменшена на 30%. Окрім цього, для будівництва доріг мною був запропонований експеримент. Понадпланові надходження на митницях ділились в пропорції 50 на 50, і тих 50%, які йшли до місцевого бюджету, безпосередньо відправлялись на будівництво і ремонт доріг в чотирьох областях. Які результати минулого року? В минулому році Львівська область додатково отримала на ремонт і будівництво доріг 312 мільйонів гривень. Чернівецька область отримала 129 мільйонів гривень. Волинська область отримала 104 мільйона гривень. На жаль, Одеська область не показала ефективності в цьому експерименті. Вже в поточному році ситуація покращилась, і загалом майже мільярд гривень внаслідок цього експерименту відправляються в чотирьох областях на будівництво і реконструкцію доріг. Загальний обсяг фінансування доріг в поточному році буде складати близько 14 мільярдів гривень. Ми плануємо відремонтувати і побудувати 1700 кілометрів. Хочу зазначити конкретні дороги, які будуть підлягати ремонту, відновленню і будівництву в 2016 році. Ми запланували роботи на наступних автошляхах Дніпропетровськ-Миколаїв, Одеса рені Стрий Чернівці. Траси Київ, Харків, Довжанський, Київ Одеса. Київ Чернігів Нові Яриловичі. Продовжаться відновлювальні роботи на трасах Львів, Радехів, Луцьк, Львів, Самбір, Ужгород. Житомир, Чернівці. Також траса Київ Чоп та траса Стрий Тернопіль, Кіровоград, Знам'янка. Остаточний перелік всіх автошляхів. Які підлягають ремонту і відновленню в поточному році, буде затверджений урядом на наступному тижні. Місцеві бюджети повинні вкласти свою частку в будівництво і відновлення доріг у ваших містах, селах і районах. Для реалізації змін в країні нам необхідна політична і економічна стабільність. Шановні учасники політичного процесу, забудьте про політичні чвари і інтриги. Я пропоную учасникам коаліції. Відновити стабільність української проєвропейської парламентської коаліції, дати можливість уряду працювати і відповідати перед українським народом. Я звертався минулого разу з тим, що ви мої політичні опоненти представили альтернативний план і альтернативну команду реалізації змін, чого не було зроблено. Програма цього уряду, створення нових робочих місць, боротьба з бідністю. Економічне зростання та продовження тих реформ, які ми започаткували два роки тому. Якщо в когось є краща програма, сильніша команда і коаліція, яка готова це підтримати, представте її народу України. А зараз вся повнота відповідальності лежить на нас. Зараз я хочу відійти від політики і звернутися до наших українських жінок, до наших чудових українських жінок. Які своєю любов'ю, своєю опікою, своєю відданістю тримають нашу країну. Дякую вам за те, що ви найкращі у світі, за вашу любов, за вашу красу, за вашу відданість і за вашу підтримку. Хай Бог береже вас, наші родини і нашу країну.